Доброго дня, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Черга на кордоні. Відрізок міжнародної траси перед пунктом пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке заповнений десятками вантажівок. Одні стоять тут кілька годин, інші вже кілька днів. Але всі водії сподіваються якнайшвидше пройти митний контроль. Що спричинило такі черги та коли водії вирушать в дорогу, дізнавалася Неля Янчук. Майже тиждень немалий відрізок Ужгородської траси виглядає саме так. Тут у заторі стоять десятки вантажівок. В чому причина такого масового затору, ми спитали у самих водіїв. Словаччина не хоче працювати. Ой, чого не хоче? Нема ресурсів, напевно, у них. Так припускає водій зі Збережжя Роман. На міжнародній трасі стоїть вже 3 години і сподівається перетнути кордон хоча б завтра. Розповідає, пусті авто проїжджають без черги, а от машини з товаром стоять тут по кілька днів. А от пан Василь тут із самого ранку. Але до такої стоянки на вимогу відноситься більш спокійно. Каже, перед Новим роком це звичне явище. Я зранку зупинився тут на підйомі за Конячним, чи тільки сюди доїхав. Так. Причини знаєте, чому так? Не працюють наші сусіди словаки, як завжди. А цей пан – громадянин Словаччини, на яку так бідкаються водії. Стоїть у черзі так само, як і наші українці, більше 8 годин. Його версія такого затору – несправність сканера на словацькій стороні, який перевіряє вантаж усіх машин. Я не знаю, бо я так чув, що мали машинку зламану, комп'ютер. Ну, я не знаю, чи то правда, чи... А, бо там стоять доле машини, що от вторника там стоять. Це вторника? Так. Да. Третій день? Ну, що второк тут прийшли і от вторка тут аж зараз ще достали долу. Проте пан Андрей відзначає, українці дбають про далекобійників. Для водіїв, які застряли на трасі, продають їжу прямо на дорозі. Ну, ходять у ваші люди і спродають. Люди ходять, продають вам їжу? Так, да, колбасу, хліба. Да? Да. Тобто українці дбають? Так, да, кофе. На українській стороні митного посту пояснюють, така ситуація має об'єктивні причини і очікувана кожного року. В основному це обусловлено тим, що у багатьох перевозчиків відсутствують дозволи на перевозку грузів території Венгрії. Часть автомобілів їде к нам оформлятися. І бажання суб'єктів внутрішньоекономічної діяльності виконати свої договірні умови по контрактам. Основна ж причина саме цьогорічного суттєвого збільшення черги – пропускна можливість сканера на словацькій стороні, через який всі вантажівки на кордоні сусідів проходять перевірку. Пропускна спроможність рентгенівської установки – близько 60 машин, а кількість машин у кінці року значно більша. Тому українська сторона ініціювала зустріч з начальником словацької митниці та поста. Аби вирішити проблему хоча б частково, словацькі митники пообіцяли залучити ще один сканер з четверга. З 7 утра працює 2 сканери. 100, 110 вони будуть обрабатувати. Якщо до кінця тижня проблема не вирішиться, то черги на кордоні зберігатимуться максимум до 25 грудня, зазначають працівники митниці. Адже словацький пропускний пункт працює саме до цієї дати. У період Різдва вантажівки їздити не будуть, тим часом черга до митного посту Ужгород поки що є. Щоправда, її довжина постійно змінюється. Значне збільшення кількості машин відбувається під вечір та після вихідних днів. 11 мільйонів гривень та більше року будівництва у селі Януші на Бергівщині випробували першу лінію сміттєсортувального заводу. На території у 22 гектари вже звели ангар, складські приміщення, змонтували саму лінію та проклали комунікації. Але це лише 10-та частина запланованих робіт. Повністю комплекс має включати ще ділянку для компостування відходів, спеціальні місця для захоронення органіки та територію, де розбиратимуть побутову техніку, лампи та батарейки. Детальніше про сміттєві інновації розповість Роман Сов'як. За селом Януші на Пустирі за кошти Європейської унії звели ангар та першу лінію сміттєсортувального заводу. На ці потреби Європа виділила майже 900 тисяч євро у 2013 році. Ще 100 надала українська сторона. Перший етап роботи завершено, сортувальну лінію змонтовано, поки вона працює у тестовому режимі. Лінія була запущена в тестовому режимі.
вона ще потребує навчання робочого персоналу, який повинен адекватно поводитися з обладнанням, також щоб можна було вміти працювати на даному обладнанні, виконувати певні функціональні обов'язки, щоб лінія працювала на повну потужність. Взагалі передбачено, що лінія повинна запускатися в тестовому режимі 3 місяці, після того вона виходить на робочий режим і виходить на номінальну потужність 30 тисяч тонн в рік. За технологією, тверді побутові відходи спочатку потрапляють на конвеєр, потім у загальний бункер, звідки транспортером доставляється до працівників, котрі вручну сміття сортують по типу. В окремі ніші скидається скло, папір, пластик, метал та тканина. Словом, все, що можна переробити. І вже посортовані відходи пресуються та складуються. Потім брикети продають підприємствам, що займаються переробкою. До речі, така лінія поки єдина на Закарпатті. Лінія це вона була експериментальною, такого аналогу немає в Україні. На сьогоднішній день 450 тисяч євро вартість такої лінії. У нас по плану 30 людей на одній зміні має працювати. Це 16 людей, які займаються сортировкою вручну повністю. Це оператори, люди, які працюють на підйомниках, майстри, охорона. Це 30 чоловік іде на зміну. На зміну. А скільки змін буде? 3 зміни. Такий завод може переробити сміття з усього Берівського району. Проте запрацює він не скоро. Європа дала гроші лише для підготовчих робіт, будівництва ангару та лінії сортування. Тепер треба знайти фінансування для зведення місць захоронення та компостування органіки. Треба добудовувати площадки, куди це все сміття звозити, а потім його подавати на сортировку і тому подібне. А є таке, що не сортирується, то повинно бути захоронено. Сьогодні є які інвестори готові побудувати 3 великих для Ужгорода, Мукачева, Ужгородського району, і туди ж взяти перечинний Березнянський, потім побудувати в районі Хуста і десь в районі Тячів. Проектом передбачено, що по всій Берегівщині у 40 селах та містах встановлять 70 пунктів роздільного збору сміття, а згодом підприємство візьметься переробляти і відходи із навколишніх звалищ. За сумлінну працю та значний особистий внесок указом президента почесними званнями відзначили 9 закарпатців. Серед них – працівники медичної сфери, будівельної та культурної. Церемонія нагородження відбулася у Закарпатській облдержадміністрації. Нагороди лауреатам вручив очільник краю Геннадій Москаль. Серед нагороджених звання заслуженого журналіста України отримала і наша колега, продюсер редакції програм румунською мовою телеканалу ТИСА-1 Ельвіра Кілару. Оця нагорода для мене – це є визнання тої роботи, яку я виконувала і виконую вже 35 років, яку я люблю дуже. І це визнання роботи журналістів. Я рахую, що це тільки не тільки моя нагорода, це нашій компанії нагорода. У переддень свята Миколая брати Свято-Воскресенського чоловічого монастиря в Ужгороді спекли хліб, який роздають лікарням, інтернатам та будинкам престарілих. Такі акції влаштовують мінімум 2 рази на рік, вдруге – перед Великоднем. Започаткував їх архієрей владика Феодор. У монастирській пекарні побувала і наша Марія Лукей. Кожна справа має починатися з молитви. Так само і випікання хліба. Зазвичай тісто починають готувати вночі, адже в цей час людина більше готова до молитви. Як говорять святі отці, то молитва вночі, вона саме більше приносить користі в людині. І тому вона саме сильніша, і тому ми стараємося замішувати і випікати хліб вночі. Надіємося, що цей хліб буде укріпленням їх в першу чергу фізично, а також духовно в цей нелегкий час для нашої держави, для нашого народу. Зважаючи на піст, у хліб не додають продукти тваринного походження, а от дріжджами не користуються взагалі. Інгредієнти, з яких печеться хліб, дуже прості. Це вода, мука, олій, а також афонська закваска. Добавляється замість дріжджів. Вона використовується для того, щоб тісто накисало,
принимало звичайну форму, яка повинна бути в хліба. Хліб, приготований сьогодні, роздадуть у лікарні, притулки та будинок престарілих. Брати наголошують на тому, що впереддень свята Миколая необхідно слідувати прикладу святого. Робити добрі діла, не чекаючи нічого взамін. Милосердя в нас включається в самих простих речах, в тому, що людина в чому потребує зараз допомогу. Тому зовні це нібито маленька справа дійсності та допомоги, але важливо не стільки певна дія, скільки вираження суті милосердя, тобто подражання даному образу життя святителя. Тому в нашому монастирі і була започаткована така дія милосердя нуждаючимся ми. Готують хліб в монастирі щосуботи. Крім нього, печуть і проскуру для літургії. Монахи нагадують, перед вживанням хліба потрібно помолитися і подякувати Богу за нього. На Закарпатті існує унікальне село музеїв на туристичну Мекку, за якийсь десяток років перетворилася Колочава. Щороку в село приїздить стільки ж туристів, як, приміром, на Драгобрат. Вони їдуть сюди, щоб зануритися в різні історичні епохи – від середньовіччя до часів розвалу Радянського Союзу. У кожному музеї своя унікальна атмосфера. Як це відчути себе у різних епохах, розповість Роман Сов'як. На околиці села Колочава розташований доволі великий, але схований від людських очей музей. Більша його частина знаходиться під землею. Дзоти часів Другої світової, котрі складали значну частину укріплень лінії Арпада, зараз музейний комплекс. Угорського солдата, який перебував на території Закарпаття, особливо в гірських районах, обковано металом. На той час його обмащувалося спеціальним розчином. В результаті, наступивши на міну чи на якийсь спецнаряд, йшла своєрідна реакція, в результаті ногу не відривало, а максимум, що могло отримати, то понівечення, осколочне ранення. Яка вага? Вага у сухому вигляді до 3 кг. А якщо намочиться, то цілих? То цілих 6-7 може бути. Середини 20-го століття потрапляєш у музей 80-х. Сумну згадку про війну в Афганістані, де загинуло чимало закарпатців. Тут односельчанам-інтернаціоналістам відкрили цілий меморіал. Звідти знову прямуєш у минуле. Спочатку в кінець 19-го століття у типову школу того часу, котру кілька разів переробляли відповідно до політичних вимог. Із церковної вона перетворилась у державну з чеською мовою навчання. На тому ж подвір'ї у значно більшій будівлі – радянська школа. Тут можна побачити безліч експонатів радянської епохи, котрі були майже у кожній школі. Старі кіноапарати, портрети вождів та пам'ятник Леніна у весь ріст. Туристів тут і досі приймають у піонери. Про те, щоб відчути усю автентику Колочави, варто попрямувати у музей «Старе село». На кількох гектарах зібрані будинки колочавців, зведених у різних епохах. Практично відтворено Колочава останні 300 років. Тобто за часи Австро-Угорщини, за часи Чехословакії, за часи Венгерської та колишнього Радянського Союзу. Ось як Верховинське село Колочава розвивалось, так ми відтворили. Всі об'єкти оригінальні, які знаходилися, тобто, на Тереблянській долині. Тобто, Верхня Колочава, Середня Колочава і ось центр Колочаві. У такому музеї можна реально доторкнутися до історії, побачити її на власні очі та навіть спробувати на смак. Тутешні євреї-корчмарі радо пригощають відвідувачів. Головне – не перепити. Ішов впереді барабан бубен, який сповіщав новості, люди всі йшли слухати ці новості. Виходили на вулицю. Впереді йшов цей барабан і кричав новості, ззаді йшов цей п'яниця, на нього натягували ярмо, ззаді йшов жандарм, щоб він не втік, і вели його спочатку села до кінця села, а то інколи й три рази, і він повинен був кричати: не пийте, люди, свята у неділю, бо будете ходити так, як я. Чи порядно чи чилять? Файна чилять, файна. А я вже не ходив. Ніщо не крипить, до ти пиття знала одна трета села, а відмені вже всі знають. Дарла.
Гершку, хто того вшорив? То не я вшорив. То парочку його вшорила горівка. Такі атракції – це лише незначна частина того, що можна побачити в Колочаві. На центральній вулиці є алея пам'ятників, а влітку за селом працює школа вівчарства. Цим ми завершуємо випуск. Більше розкажемо вже ввечері о 19:00. Бережіть себе і до зустрічі.